Парламент ухвалив закон, який дав старт медичній реформі. Власне, ухвалена медична реформа є, на мою думку, таким першим кроком до зміни системи, яка, власне, не реформувалася, не удосконалювалася із часів незалежності України. Насамперед, українці відчують зміни на первинній ланці. За задумом Міністерства охорони здоров'я, сімейні лікарі становитимуть так звану первинну ланку. Кожному треба буде обрати свого сімейного лікаря і укласти з ним контракт. Якщо сімейний лікар не зможе зарадити проблемі, він повинен направити пацієнта до спеціалізованої ланки. Реформа первинної ланки запрацює в Україні з 1 січня 2018 року. Основний меседж медичної реформи – це те, що гроші підуть за пацієнтом. Можу навести досить цікаві дані, які в принципі наводять і аналітики, і люди, які працювали над медичною реформою. Це те, що, до прикладу, кількість ліжкомість в Україні на душу населення є однією з найбільших у Європі, а мова йде про майже 9 ліжкомість на 1000 чоловік. Медична реформа дозволить лікарям конкурувати між собою. Це відкриє у них бажання вдосконалюватися, покращуючи свої знання та навики, аби бути у пріоритеті серед пацієнтів. Лікарів різниця. Один лікар постійно працює над собою, удосконалює себе, бере участь у тих чи інших заходах, вивчає. І як наслідок, у нього є певна кількість пацієнтів, є навантаження, черги і тому подібне. І інший лікар, який не працює, не удосконалює себе, не хоче розвиватися як спеціаліст, до якого немає черг, про які ви зазначили, але в кінцевому результаті кожен із них отримує рівну заробітну плату. Як на мене, це трошки несправедливо. Кількість пацієнтів і підписаних декларацій про обслуговування наразі визначатимуть заробітну плату лікаря. Встановлено і норму, кількість пацієнтів у одного сімейника не повинна перевищувати 2000. До прикладу, у амбулаторії загальної практики сімейної медицини Нижнього селища, що відноситься до Хустського центру первинної медико-санітарної допомоги, працює всього двоє сімейних лікарів. І це на майже 3000 населення. Під любу програму, під любу реформу показують на цілі гроші, і чим ми розполагаємо, який обсяг дослідження, обслуговування, надання допомоги. Практично багато нюансів є, що вони висять у воздусі. Це не просто робота буде, багато чого буде по ходу змінюватися, але ми повинні рухатися вперед і зробити так, щоб через якісь роки наша медицина не була, відсталою від сусідніх країн. Скільки лікарів, стільки і поглядів. Якщо один вважає реформу недосконалою, інший переконаний, що це буде довготривалий процес, який з часом дасть результат. Пацієнти мають власну думку. Треба змінювати. Але все треба змінювати. Цілу в нашій державі треба все змінювати. І медицину, все. Щоб медицина краще була. Однак наразі медицина на селі має чимало проблем, які треба вирішувати негайно. Це застаріле медичне обладнання, яке давно пора замінити. Несправний санітарний автомобіль або повна його відсутність. Неналежні умови у медичних установах та неповне медикаментозне забезпечення. Деякі речі треба обновити. Ремонтні роботи треба робити. Саме болюче питання – це санітарний транспорт. Система охорони здоров'я в Україні має пройти непростий шлях. Якими будуть результати, покаже час.